Вітаю, друзі. Ну що, міністр оборони Міша Федоров повідомив, що він вже 3 місяці на посаді. Вирішив відзвітувати за ці місяці і вийшло, як завжди, замовчування, брехня, маніпуляції, пересмикування, а також відсутність відповіді на головне питання. Але для того, щоб ви розуміли, що в перспективі найближчим часом, що у нас по мобілізації, забезпеченню, всьому іншому, я вам зараз все поясню. А особливо про закрите небо, про яке він теж вже прозвітував. І тут, це варто особливо уваги. От його допис. Перші 3 місяці на посаді міністра оборони. Виклики та хвороби, які не лікували десятками років. Тотальна відсутність сили і відповідальність середньої системи. Безліч людей, які повинні сісти з одного боку. І тут в мене запитання, а хто саме повинен сісти? Може, його попередники, хто саме? Умєров, Шмигаль, Резніков, хай назове хто, що, а то ці заяви гучні, я ж пам'ятаю, як там Зеленський сказав, якщо в мене хоч один друг буде замішаний в корупції, я, далі що там інше, Чернишов, Кум, а де ж все інше? Тому от ця заява дуже красива, але та талантів, яким потрібно просто надати можливість працювати, наприклад, фейрпойнтам. Талановиті люди, мільярди на них вже спускають. З іншого, культура страху і брехні, і водночас героїзм, технології, інновації та асиметрія. Скажімо так, поставлю такий діагноз правління Зеленському, міністр насмілився. Тут я його вітаю. Завдання від президента – максимально швидко трансформувати систему, що пришвидшить зупинку ворога в небі та на землі і вистежить його економіку. Що я можу сказати? Красиво звучить. Що нас справді? І от тут найцікавіше, тому що є велика кількість питань. Є й досягнення, відверто. Наприклад, він пише, відключення Starlink для росіян, що захистило наше небо від керованих на Starlink шахедів. Правда, деякий час це було порятунком, все супер, та кардинально змінило ситуацію на фронті. Твою ж мать, Міша, якийсь там здоровий глузд повинен бути. 150 квадратних кілометрів на Сумщині росіяни захопили за останній час, після того, як відключили Старлінки. І використовується як буферну зону. Військовий термін. Міша, я розумію, що ти не воював, але ж це факт. Далі. Ворог окупував зараз населений пункт Білицьке на Покровському напрямку. Має просування в населених пунктах Тарутине та Новодмитрівка на північно-Слобожанському напрямку. Має просування населених пунктів Степногірськ та Плавні Оріхівський напрямок. Я можу далі перераховувати. Що там змінилося на фронті, Міша? Взагалі, коли він згадує оце завдання від президента максимально швидко трансформувати систему і пришвидшити зупинку ворога в небі, але чомусь сором'язливо забуває про ще 2 завдання, розібратися з питаннями бусифікації та поставити крапку в невирішенні питаннях щодо контрактної армії. Це ж президент йому доручив публічно, при всіх. Але Зеленський сказав, а той забув вже. А чому? Чому забув? Тому що там нічого не вирішено. Жодного. Взагалі. Більше того, як він небо закрив, ми всі бачимо. Особливо добре бачить, останнім часом бачить Дніпро, Запоріжжя, дуже добре Одеса бачить. Я взагалі знайшов варіант, при якому можна дійсно якось виправити ситуацію. Наприклад, якщо на 2 тижні Зеленський з Федоровим і дружинами, і родинами будуть переїжджати до цих міст. На 2 тижні, і от вони повинні за 2 тижні виправити ситуацію в Одесі, в Харкові, в Дніпрі, в Сумах, в Києві, хоча в Києві він коли їде з Києва, тоді прилітає. Тоді ми знаємо, що будуть прилітати зранку до ночі по Києву. Але в будь-якому випадку, ми ж всі це бачимо. Нещодавно це бачили Київ і Харків. Тож, хоча тут, чесно, питання відверто не лише до нього, а й до його шефа, до шоумена, який дуже любить зараз займатися політичним туризмом, але це вже нюанси. Не зрозуміло взагалі те, навіщо він у своєму звіті збрехав про кількість і рекорди. Федоров пише, березень – рекордний місяць по втратах для ворога по всіх категоріях, від військових до техніки та ППО. Знищено 36 тисяч військових РФ. Ні, 36 тисяч знищено. Я розумію, що для нього історія рекордів почалася з нього і з того моменту, як він отримав посаду. Тут вони з Зеленським схожі. Вони обидва вважають, що історія України почалася з них. І для людини, яка за дуже короткий строк з продавця пігулок для схуднення перемахнула в крісло міністра оборони, це, мабуть, великий крок.
Але, ну кажуть, продавцем він був не дуже добрим. По міністру, до речі, ті, хто кажуть, що він найкращий міністр, який тільки був, це серед ких? Серед кого, вибачте? Серед Шмигаля, Умєрова і Резнікова? Ну, навіть серед міністрів Зеленського був кращий, ніж він, ніж Федоров. Той же самий Загороднюк. До речі, це не моя думка, це думка британських і європейських експертів. Це думка американців. Але про Федорова я щось такого не чув. Хоча, я думаю, Федоров може напрягтися і замовити або у ботів, або на Заході такі декілька комплементарних статей. З часом ми це і побачимо. Але давайте про рекорд. Рекорд – це ж брехня. Згідно даних, які офіційно оприлюднив Генштаб, і ви можете це подивитися, у грудні 24-го року окупанти втратили 48 тисяч 670 осіб. За січень 25-го 48 240, а за лютий 36 тисяч 570. За березень 25-го 41 тисяча 160. Так, Міша не був тоді міністром оборони, але ж, пан Федоров, ну не з вас почалася історія. Що це у вас особистий рекорд, ви вважаєте, що це ви особисто зробили? Та людина, як і ваш шеф, ніколи не служили, до речі, у вас є плюс. Він 4-разовий ухилянт, ви, наскільки я розумію, жодного разу не встигли ухилитися, але при всьому цьому такі заяви, і це ж не єдина брехня. Але ж головне, про що промовчав Федоров, щоб питання забезпечення далі не вирішене. Ні. Здобутки, я ж кажу, в нього є. Наприклад, з шахедами і старлінками це добра історія. Але шиї, на якому сконцентрований сьогодні міністр, ну точно не забезпечить фронт автівками і дронами. Хоча його оточені прихильники все влаштовує. І я розумію, чому. Може тому, що з міністерства і ЛБЗ все по-різному виглядає. Тому хочу нагадати, що головна функція Міноборони, якщо вдруг Федоров не знав про це, це забезпечення ЗСУ. Міноборони створили для цього. Але, наприклад, автівками військових забезпечують і далі цивільне, а не міністерство, яке повинно це робити. МВС чомусь може забезпечити поліцейських своїх підлеглих автівками, а Федоров і всі його, до речі, попередники Резніков, Умєров, Шмигаль і він не можуть. І якось дивно. Чи мені одному це здається дивно? Напишіть, чи вважаєте ви дивним, що МВС може забезпечувати поліцейських новими автівками, а ми забезпечуємо корчами відверто самі наших захисників. Бо Міністерство оборони саме відсторонилося і, до речі, не повертається до цього. І, до речі, знаєте так, в мене є декілька запитань, на які відповіді він не дав і не дасть. А чому? Ну, тому що перше запитання, а коли будуть чіткі терміни служби, про які казав і Зеленський, і депутати, і в законі прописали, і обіцяли, але чомусь мовчать. Коли буде нормальне забезпечення, або коли хоч щось зміниться, бо як купляли підрозділи самі собі нормальні дрони, так і далі це роблять. Як збирали люди на якісь чергові збори для дронів, так і роблять далі. Ну то коли, Міша? Ну, відключись трохи від своїх темочок. Від там казино, як там, Дія Сіті, все інше. Я розумію, що це дуже цікаві з точки зору власних якихось там світоглядних позицій для тебе історія, але ж армія потрібна інша. Коли у підрозділах, хіба не про СБС, бо там дійсно все супер добре, будуть автівки і буси, а не корчі, які народ через волонтерів надає військовим. Коли буде нормальне грошове забезпечення, Міш, ну це ж ти повинен вибивати. Ну зменште забезпечення Офісу Президента, не витрачайте гроші на єбачки і кешбеки, не займайтесь контрабандою і поверніть гроші державі, і будуть гроші на забезпечення військових. Ви на єдиний телемарафон гроші кидайте, а на військових, бо якщо їх не буде, ніякого телемарафону не буде. Буде російське телебачення. Це для дебілів вже треба навіть розжовувати, бо ви, дебіли, це не розумієте в Міністерстві оборони. Коли буде нормальне, чітке та спрощене положення по нагородженню? Бо коли ввішують державними нагородами своїх і шоуменів, а про військових забувають, то це виглядає дивно. І ще виглядає дуже неадекватно. Ні, я розумію, що з ними всі на одній сцені десь там скакали, але ж військові повинні дійсно отримувати нагороди за те, що вони роблять. У нас це скоріш випадок і виключення із стабільної ситуації. Ну і головне,
Коли ж все ж таки закінчиться бусифікація, почнеться мобілізація згідно норм і положень, прописаних у законі. Тим більше, що президент Володимир Зеленський дав такі завдання Зеленському, Федорову, міністру. Вибачте, що міністр поклав пруття на завдання президента. Тоді хай так і скаже, питань більше не буде. Питання є, питань нема. Генштаб робить, до речі, про сварку Сирського з Федоровим і те, що Федоров намагався збити Сирського, знають вже всі. Не збив, програв цю битву. Теж потужний міністр. Але, знаєте, я скажу так, якщо б це було в мирний час, я б тільки за, щоб оця контра була між міністром і Головковим, тому що від цього виграє держава. Кожен буде намагатися щось зробити краще. Але тут не краще, тут кожен підставляє іншого. І зараз ми спостерігаємо цей конфлікт, від якого є шкода і державі, і армії. Хоча тут Сирський, як старий перевірений радянський інтриган, переграв Федорова, тому що не тільки вік, розум, а й досвід грають роль. Більше того, вже Роман Костенко, секретар комітету з Верховної Ради питань нацбезпеки, каже, Генштаб не згоден з багатьма положеннями реформи ТЦК, яку пропонує Міноборони. Фактично так коректно послати нахер Федорова, треба було вміти, але Генштаб це зробив феєрично, просто не згоден, йдіть. І Федоров, до речі, чавкає і нічого не може зробити. А що чути про геніальну ідею нашого міністра, пам'ятаєте, він сказав, будуть у нас іноземці служити, ми будемо мобілізовувати. Де вони, ці іноземці, в тій кількості? Чому замовчав про це міністр? Він зрозумів, що це була маячня і дурка, а про все інше він ще не зрозумів, те, що він несе, це те ж саме. Некомпетентна людина, яка не знає, як робити, навіщо вона погодилась на цю посаду? Амбіції? Країні амбіції потрібні, вирішення питань. Якщо ти не знаєш, як робити, що робити, як досягнути результату, дякую, іди нахер. Тому що всі, хто до тебе були, такі ж самі, як і ти. Тому що результату нема. Що там по автівкам, по всьому іншому. Хоча, враховуючи, що Федоров про це мовчить, то або сказати нема, що йому, або все це йому не цікаво. Його цікавить тільки особисті якісь теми. А от ботаферми йому цікаві. І атаки на соцмережі тих, хто його критикує, йому цікаві. Бо вони, ботаферми, працюють як швейцарські годинники, а атаки не закінчуються. Краще б так працювало міністерство і забезпечення наших військових. Бо те, що нещодавно було в 14-й бригаді, коли ми бачили цих військових, які ми думали, що вони з полону повернулися, а це вони так забезпечувалися. Це ж при тобі було. А що ж ти мовчиш про це? Тому питань все більше і більше. Але схоже, що нам би хотілося, щоб як швейцарський годинник працювало міністерство, але схоже, що не з цим міністром. Хоча, давайте відверто, звіт він надав красивий. Красивий, бо вони все люблять красиве. Вони люблять це ефектно, замість ефективного. Той звіт такий же красивий, як і обіцянки Зеленського про 3000 ракет, про травневі шашлики і про блекаут в Москві. Красиво звучать і ніякого результату. Тож теж красиві, але користі від них нуль. На жаль, це і є висновки роботи цього міністра. Далі робіть висновки самостійно. І дякую вам, що ви дивитесь це відео і привертаєте увагу до цього каналу своїх друзів, знайомих, колег, родичів, всіх інших. Дякую, що радите і що не забули самі підписатися, поставити подобайку, прокоментувати, поширити відео. Це все важливо. Але надважливо підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка забезпечує майбутнє України. Тож гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна, і Україна буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.